Змічаю, що війна, яка так триває довго, коли ми всі молимося і бажаємо, щоб вона завершилася, але війна приносить, чи навіть не приносить, а прискорює деякі зміни в суспільстві. Зміни, які, напевно, і так би відбувалися, ніби як каталізатор. Одна із цих змін – це те, що вже довгий час в нашому суспільстві піднімалося питання про те, що більш вірним буде перейти чи перевести церковний календар на те, щоб святкувати свята по новому стилю, бо так вірніше суто по життєвому, по календарю, і це буде правильно, щоб робити це разом з усім світом. І це дуже довго піднімалося, а ось через війну цей процес прискорився. Десь баптистські церкви йдуть в авангарді цього процесу, і вже більшість перейшло, щоб святкувати свята по новому календарю. Саме сьогодні по новому календарю ми святкуємо свято Преображення. Преображення Ісуса Христа. Тому ваше хрещення було в свято Христового Преображення. Один вірш я читаю з Івана від Марка, який описує Христа, який змінився під час Преображення на горі. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. Білильники – це люди, які мали тут, це була їхня професія. Вони відбілювали чи освітлювали тканини чи готовий одяг до того, щоб вони були максимально білими. І більшість людей в Ізраїлі, як правило, носили такі освітлені білильниками одежі. Світлі чи майже білі одежі. Люди, можливо, заможні, стану чиновники великі, то вони дозволяли собі купляти більш дороговартісні тканини, багряниці. Тому я думаю, що Христос носив саме такий ось одяг, освітлений білильниками, білий одяг. Я також люблю одягати, подобається одягати білі сорочки. Але знаєте, коли десь, наприклад, їду на відвідання в якусь церкву і одягаю білу сорочку десь в село якесь, то коли я приїжджаю, то мою білу сорочку потрібно зразу ж кидати на прання. Вона забруднилася. Хоча я тільки дів цим ранком. А в обід вже її треба знімати. Тому одяг Христа, який навіть був освітлений білильником, але Христос багато подорожував, багато ходив по запилених дорогах. Йому приходилося сідати на землю, коли вони спочивали, коли вони їли їжу. Йому приходилося сідати в лодку чи в човни, які були перед цим заповнені рибою. Деколи навіть йому приходилося ночувати просто небо. Більш того, момент Преображення був літком, і в Ізраїлі це спека навіть спекотніше, ніж у нас. Природний Христос пітнів, тому одяг, який був раніше освітлений білильником, на Христі він не був вже такий білий. Але в цей момент Христового Преображення, він став ось неймовірно білий. Біліший за білий. Білосніжний. Так що настільки білий, що не було жодної людини на землі, яка мала би такий одяг білий, який був Христос, коли він преобразився. Щось трапилось. Сестри співали псалом перед цим, що бачу я Ісуса, бачу Ісуса небі. Бачу, який він прославлений, величний, і все небо світає, співає йому свят, свят. Ось це такий Христос був завжди від вічності. На небі прославлений святий. Але коли він став людиною, то ця його слава була тим тілом, яке він прийняв, закрита. І коли він був на землі, люди не бачили цю славу. Але в момент Преображення, ніби через якусь щілиночку, батько дозволив, щоб слава сина якби прорвалася наружу, і хоч частинку її було виднося тим трьом учням, які пішли з Христом на гору. І
ця слава демонструвала його велич, його божественність, його святість. За тиждень до преображення Ісус Христос вперше почав учням розповідати, що в його планах піти в Єрусалим, і там в Єрусалимі його схоплять, заарештують, будуть принижувати, і в кінці кінців духовенство, яке це буде організовувати, його вб'є. Його вб'є. І коли учні це почули, вони зніяковіли. Це ніяк не входило в їхнє розуміння, що чекає Христа, Божого Сина, на землі. Але він каже, так має бути. І ось цей момент преображення, який спостерігали ці три учні Христа, повинен був їх якби підсилити, зміцнити, щоб коли вони будуть бачити Христа приниженого, вони не засумнівалися, вони устояли і знали, що все-таки він Божий Син, який має славу. Цей момент преображення показував його святість. І коли вони зрозуміють, саме чому він пішов на хрест? Що він пішов на хрест за наші гріхи? Вони були ще краще розуміти, що він абсолютно був безгрішний, абсолютно святий. Той, про кого ангели співають на небі, свят, свят, свят. Книга пророка Ісаї, в 64-му розділі Ісаїя описує стан ізраїльського народу, фактично це стан всіх людей на землі. Так ти гнівався на нас, ти це Бог, бо ми віддавна грішили, але як же нам спастися? Ми всі були як щось нечисте, і вся наша праведність наче поплямована одежа. Пророк говорить, Господи, ми всі перед Тобою, перед Твоїм святим поглядом, ми згрішили, ми нечисті, ми забруднені. І тому з таким станом, Господи, Ти на нас справедливо гніваєшся. І в такому стані ми не можемо спастися, бо наша праведність, тобто навіть наші найкращі діла, наші вчинки, які ми, можливо, би готові були перед кимось похвалитися, Господи, ось бач, я таке зробив, я не погана людина. Навіть наші кращі вчинки, Господи, перед Тобою, як забруднена чи поплямована одежа. І як же ми можемо спастися? В такій одежі чи з нашою людською праведністю ми не спасимось? В такому стані нас на небеса не пустять. Небо перед нами закриється. І ми підемо в загибель, там, де буде твій гнів. Нам, щоб спастися, потрібен інший стан, інший одяг. Нам потрібен одяг, який мав Христос, білий одяг. Той стан, який він показав учням, коли він преобразився. І Павло в Посланні до Галатів говорить, що ми цей стан, цей білий одяг, цю праведність Христа отримуємо, коли ми в нього увірували і охрестились. Ви, які в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Наше особисте увірування в нього, наше покаяння, через нього ми отримуємо прощення гріхів. І Бог дивиться на нас, як ті, які мають стан Христовий. Ми в нього задягнулись. Як в хрещення ми занурилися були в воду, так нашим особистим увіруванням ми з'єдналися з Христом. Ми вже в нього. Ми в нього. І тепер виднеся його праведність. Ось чому традиційно, це ще з першого століття так було прийнято традиційно, коли людина увірувавши приймала хрещення, вона перед цим знімала свій старий одяг і вдівала білу одежу. Цим самим демонструє ще якби новий статус, який вона отримала завдяки Ісусу Христу. Прощення. Праведність. Ось чому наша назва баптисти, це підкреслює це слово баптисти, охрещений по вірі. Тобто хрещення приймають тільки ті, хто повірив, і хто той статус отримав, хто може ці білі одежі, має право їх одіти, бо Христос його простив і дав свою праведність. І цей наш новий статус, ось ці білі одежі, це як пам'ятка для нас, що тепер життя наше змінилось, і ми маємо жити по-новому, як Христос ще. Коли я був молодим чоловіком, я працював в лікарні,
приходячи на роботу, кожен раз я одягав білий халат. Кожен робочий день починався з того, що одягав білий халат, і закінчився тим, що я його знімав. Це демонструвало мій статус, що тут я частина цього колективу, я не можу бути діти якось по-іншому. Наше життя, ось цей білий одяг, який ми одягали під час хрещення, демонструє, що ми маємо новий статус. І цей статус ми повинні підтверджувати тепер щоденним життям, як члени церкви, як християни. Знаєте, цей апостол Іван, який був на горі Преображення в числі трьох учнів, побачив цю намиттю славу Христа, він мав ще одну велику привілею. Коли ж він був в такому похилому віці, Христос уже відкрив йому, який він на небесах в своїй славі. Він побачив Христа прославленого, величного, сяючого. І Христос доручив йому записати три коротких післання, сім коротких післань для семи церков і їх передати. І ці церкви отримали це післання, яке починалося приблизно так. От, Христос являється і каже, я знаю твої діла, я знаю твої діла. І потім, в залежності від церкви, було різні слова Христа, сказані після цієї фрази. От, я знаю твої діла. Якісь церкви після цього отримали тільки похвалу. Слава Богу, бо каже Христос, тримайся так далі, ти мені подобаєшся, я знаю твої діла. Деякі церкви отримали похвалу, я знаю твої діла, похвалу, тут ти молодець, але є декілька зауважень. А дві церкви отримали після цієї фрази, я знаю твої діла, тільки негатив, тільки докір, тільки ос. Я знаю твої діла і твій стан критичний. І ті дві церкви були, це ті церкви, які втратили цей білий одяг, які перестали жити так, щоб праведність Христа була видності. Це церква з міста Сарди і з міста Лаодікія. Ось послання до церкви Сарди. Це об'явлення, третій розділ. Я знаю твої діла, що маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. Втративши праведність Христову і відкинувши цей зразок життя євангельського, ти мертвий. Люди думають, що ти церква, що ти живий, але ти мертвий. Без цієї білої одежі ти тільки на словах маєш віру. Віра повинна проявитися в житті. Ти мертвий. Але для тієї церкви було невеличке виключення, каже вірш 4. Але маєш декілька імен. Але є серед тебе декілька людей, декілька християн у Сардах, які не заплюмували свого одягу і ходитимуть зі мною в білому, бо є того гідні. Переможець зодягнеться в білий одяг і не зітру його імені з книги життя і визнаю його ім'я перед моїм отцем та перед його ангелом. Каже, але серед цієї мертвої церкви залишилося декілька справжніх віруючих людей, які свою цю одежу, яку вони продемонстрували в момент хрещення, це своє життя не заплюмувало. Не залишилися добросовісними в своєму сповідуванні віри, щиро намагаючись жити по-євангельськи. Вони не заплюмували. Ісус говорить, не тільки ті, хто не заплюмував, будуть зі мною на небі. І я їх визнаю, що це мої. Але ось яка різниця. І коли вони попадуть на небо, тоді я їх одягну в білий. Господи, а вони ж уже в білому, вони не заплюмовані. Але ось цей стан, це ніби та одежа білильника, яка біла, але не така біла, як Христос. Наша праведність на землі, вона ніби біла, але в порівнянні з Христом це ще не то. І коли ми будемо преображені, змінені з тілом, як Христос, тоді ми будемо абсолютно ідеальні. Абсолютно ідеальні. Тобто зі мною, каже, будуть на небі тільки живі, а не мертві. А живі – це ті, хто в білому. Хоча вони в білому, але вони ще не досконалі. Вони просто добросовісно намагаються бути білими. Але пройде момент, коли я візьму їх на небо, і вони будуть такі, як я, повністю. Після цього Іоанн спостерігає усіх на небесах, праведників в білому.
Об'явлення, 7 розділ, вірш 9. Після цього я поглянув, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не міг. З кожного народу, з України, з кожного народу, покоління, народності і племені. Вони стояли зодягнені в білий одяг перед престолом і перед Агнцем. Йоанн бачить всіх праведників, спасенних. Скоріше за всього, це було топ останнє покоління, які спаслися під час великої скорботи. Але це загальна уява, що праведники, ті, хто отримали Христову праведність, її зберігли, одного разу будуть як Божі герої на небесах. Знаєте, сьогодні під час похорон бійці говорять, що герої не вмирають. Це не зовсім правда. Герої вмирають, тому їх хоронять. Але Божі герої, якщо навіть вмирають, він їх воскресить. І як його герої, вони будуть на небесах, в славі, в чистому, в білому. І далі ангел пояснює Іоанну, що це за люди. Він 14. Це ті, котрі прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг і вибілили його в крові Агнця. Ось цих праведників, які ти бачиш. Це не то, що вони були безгрішні. Ні, вони мали гріші, але їхній одяг був забруднений, але після того був випраний через їхню віру у Христа, яка продовжила все життя. І кров Христа його очищала. Сьогодні ми ще будемо мати хліболамання. Хліболамання нагадує нам, як ми можемо залишатися правдними перед Богом. Хоча ми добросовісно намагаємося в більшості свого життя жити перед Богом по-євангельськи, але оступаючись, ми потребуємо, щоб наш стан був виправний, очищений. І це вони, які виправили в крові Агнця. Причому характеризується, що вони прийшли від великої скорботи. Тобто життя їхнє на землі мало величезні утиски. Оце останнє покоління, які увірують перед приходом Христа на землю, їх будуть гнати і нищити. Це буде часи Антихриста, їх будуть нищити. Але і зараз жити праведно, це мати скорбот. Христос, коли преобразився, але перед тим сказав, що мене чекає страждання. І преображення це буде тільки мить в житті цієї слави, величі. Це буде тільки одна гора преображення. Але буде інша гора в житті Христа. Буде гора Голгофа, де його повдуть на розп'яття, буде страждання. Так же в нашому житті. Сьогоднішній день це ніби ми зійшли на гору преображення. Чудово, так велично, така радість, такий спів, ми вже ніби на небі. Ми бачили білих уже, тут теж людей, білих одежах. Це свято, але це мить. Це мить пройде. І будуть інші пагорби, навіть гори, будуть щось подібне на Голгоф, де ми будемо в умовах, щоб нам за свою віру потрібно буде страждати, але залишитися вірним Христу. Тому хай нас Господь кожного з нас. І перш за все, це побажання для тих, хто сьогодні був реально в білому, весь в білому, не тільки в сорочці, весь в білому. Щоб Бог благословив нас і вас, усю праведність, яку нам Христос подарував, берегти і утримати.